Собаку Мілу волонтери привезли з Херсона, розповідає її нова власниця Катерина. Каже, вирішили взяти саме цю тварину, оскільки вона сподобалась доньці Софії. Про виставку дізнались соцмереж. Доньці вона сподобалась. Вона така гарненька, маленька, і вона хотіла риженьку з білим, щоб була. Вона нам сподобалась. Це було останнє, ми останнє забрали. У нас приватний будинок, у нас є де тримати, і будка є, і будинку можна спочатку, поки маленька. А ось Віталій взяв двох котів – Джуніора та Мозаїку, яких, за словами волонтерів, колишні господарі кілька місяців тому залишили на вулиці. Я на роботі постійно, то вихідний є, приходиш додому, да, уставший. В своїх мислях, а тут прийшли котики, а навіть ще два взагалі шикарно. Їм хоча б скучно не буде, поки я не даю. Організували виставку прилаштування благодійна організація Анни Куркуріної та реабілітаційний центр «Прайд». Всі животні, які представлені зараз на виставці, всі обработані, привіті і стерилізовані. Тобто ми впевнені, що ми даємо животних в руки, вони не будуть продовжувати розмножатися. У нас на виставці присутні і коти, і собаки. І всім животним видаються, звісно, паспорта, і всі під договір і чіпіруються. Відтак, каже Анна, якщо тварина загубиться, завжди буде можливість її знайти. Частина тварин з Миколаївщини, частина з Херсонщини. Половина животних – це реабілітаційний центр «Прайд». Ми свозимо туди всіх животних, яких евакуюємо, благодаря воєнним евакуюємо, благодаря небайдужим людям, як говориться. І часть волонтерів вже з вулиць, осмотрите, з вулиць, простерилізували, обработали, тому вони зараз зі своїми любимцями намагаються знайти їм дом. Керівниця центру Кіра Жилкіна каже, це вже другий спільний захід з організацією Анни Куркуріної. Тварин роздавали безкоштовно. Додатково давали ошейники, корм і лікарські засоби на перший час. Ми животних тягнемо, содержимо все своїми силами, тому будь-яка допомога завжди актуальна. В тот раз нам теж допомагали, приносили і пеленки, і корма непосредственно на виставку, тому ми тепер зробили такий кошик добра, щоб люди прийшли, ну, куди вони можуть це положити, не бросати, і все це було видно. У результаті виставки 75 тварин волонтери змогли прилаштувати 40, розповіла Кіра Жилкіна. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаїв.